Трирічний Саша нещодавно знову почав ходити. Малюк отримав поранення вдома, в Солидарі. Тоді ж загинув його 4-річний брат Сергій. У родині 8 дітей. Всі разом живуть в шелтері в Дніпрі. Думала, що все обійдеться. Тому що ніхто не забирав. У нас, во-первых, некому було нас вивезти. Ми давно спланували їхати. Бо у нас нікого не було волонтерів, щоб вивезти. Тетяна згадує, діти гуляли на дворі, коли розірвалися снаряди. Спочатку її сина госпіталізували до лікарні в Бахмут, далі – в Дніпро. В Бахмуті прийшов себе, в Дніпрі, коротше, ну, як сказати, кома третьої стадії. І він, коротше, говорив, що шансу вижити нету. Хоча, коли була в нього реанімація, він мені ручку зжимав. У нього є шанси, були шанси. Ну, а коли мені сказали включити апарат, 19-20 числа, сказали 8-15, що мені дитина умер. У шелтері «Добро на Амурі» живуть переселенці з Донеччини, Луганщини, Харкова, Запорізької області. Загалом 270 людей. З двома дітьми з Краматорська переїхала і Тетяна. Тут живуть вже четвертий місяць. Поїхали, бо обстріли міста почастішали. Ми були в деревні, самоліт пролетів. Дуже злякалися? Да. Ребенок очень. Волос сідой пішов. Приїхали сюди, ми знімали дім. Ну, дом 16 тысяч. Мы просто не потянули. Снимали несколько семей, а потом, получается, семьи разъехались. Цей шелтер заснували шестеро жительниць Дніпра, закинуті будівлі колишнього інституту. Тут за допомогою сусідів обладнали кухню, де годують людей, пральню та інші кімнати. Поки будівлю орендують безкоштовно. Речі, гігієнічні набори та смаколики дітям привозять жителі Дніпра. Все, беріть, беріть, це мій друг, він просто привіз якісь напої, солодощі. Ну, ми таке практикуємо, що є люди просто, які завітають до нас і щось з собою привезуть. Будівля не опалюється. Наразі думають, як зимувати, розповідає керівниця шелтеру. Відкрили збір грошей на опалення. Потрібно 800 тисяч гривень. Это будет просто обычные провода и обычные батареи, как регулирующее тепло, потому что есть одна большая комната, там 5 окон, и туда нужно более мощно. А есть маленькие комнаты, там можно быть один. Поэтому это обогреватели обычные, как батареи, электробатареи. Пока решаем вопросы по законодательству, то есть нам разрешили, если сказать на словах, нам разрешили нам делать ремонт, обустраивать людей, естественно, если они здесь остаются жить, им холодно. То. Но официальные документы, которые непосредственно уже с печатью, с подписью о том, что это будет здесь оставаться, это все процесс идет. Таліна каже, вже зібрали 300 тисяч. Потрібно зібрати ще півмільйона, щоб не виселяти людей. У нас ще залишається вопрос по окнам. У нас же розбиті стекла тут і окна, які просто щелі, ну, як на вулиці, так і в зданні знаходяться, точно така ж холодина. Свята переселенців відзначають гуртом. Дворічна Ірина з Великоновосілки святкує день народження. Волонтери привезли подарунки та організували святковий стіл. Живуть люди в шелтері, скільки їм потрібно. Деякі сім'ї – від початку вторгнення. Таліна каже, що далі будівлю планують переробити в гуртожиток. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк. Новини на Суспільному. Донбас.